позитивно. Всі нові технології, що не робиться, то ми рахуємо, що це все робиться на краще. Не думаю, що я буду собі робити. Тобто, що в мене сходить 16-го сесій заграничний і роблю такий біометричний. Та я думаю, що добре, може буде за границю ходити. Якщо ми, наш уряд, ще прикладає максимум зусиль, щоб ми дійшли до Європи, значить, мабуть, ми повинні йти до них і бути готові. І це, я думаю, що спростить нашим людям вільний доступ до європейських цінностей. Що воно дає? Це для поїздок в Європу облегчення. Значить, положительно, так. Я вже мені стара, вже то треба мені паспорт другий. Нащо? А закордонний паспорт є у вас? Є, звісно, є. Є у мене, є в Італії, є у нього і Мадярщину, вся де є. Біометричні паспорти, фактично, то майбутнє наше. Слід для того, що технології не стоять на місці, то є норма як Євросоюзу, так, якщо ми хочемо в Євросоюз вже нормально вступити, то є норма. Він мені, наприклад, не потрібен. Я за границю не їжу.